Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі «Італійська кухня» українки Валентини. Сьогодні пропоную вам нову смачну страву – креплики з рибою та свіжою капустою. У попередніх відео я розповідала про цю старовинну страву. Іноді їх називають пельменями або варениками, від чого креплики не стануть менш смачними. Дуже часто її готують на Західній Україні. Це одна з традиційних страв. Отже, для того, щоб приготувати креплики з рибою та капустою, для тіста нам потрібно взяти 500 грамів борошна, чайну ложку солі, 200 мл води, 2 яйця, 3 столових ложки олії. Якщо ви готуєте креплики у суворий піст, то яйця не додавайте. Просто збільшіть кількість води, замість 200 мл – 300 мл. У воду насипаємо сіль, розмішуємо до розчинення. У пшеничне борошно вливаємо 2 яйця, воду та олію. Замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, потім руками. А далі все витягаємо з миски і місимо на робочій поверхні, присипаній борошном. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та даємо йому відпочити у холодильнику. Тим часом приготуємо начинку. Капусту 200 грамів і велику цибулину натираємо на грубій терці. Беремо 450 грамів сирої риби. Позбавляємо її від шкірки. Вибираємо кісточки та нарізаємо їх дрібненькими кубиками. Додаємо рибу у миску до капусти з цибулею. Засипаємо по пів чайної ложки солі та перцю, або соліть та перчіть за смаком. Масу перемішуємо, додаємо зелень кропу або петрушки. Знову перемішуємо. Беремо пусту миску, кладемо на неї друшляк і викладаємо у нього нашу начинку. Тісто відпочило, витягаємо його з холодильнику. Розділяємо на дві половини. Одну кладемо під харчову плівку, а з другою працюємо. Робочу поверхню не забудьте посипати борошном. Розкачуємо тісто дуже тоненько. За допомогою склянки робимо кружечки. У нас їх називають варенички. Кружечки складаємо стопками і прикриваємо харчовою плівкою, щоб не завітрилися. А зараз будемо ліпити креплики. Уважно дивіться, як це роблю я. Зліплюємо тісто з одного боку невеликими хвильками до кінця. Потім обидва боки з'єднуємо і виходить такий собі акуратний мішечок. А комусь може здатися, що це невеличка крапля. Не дарма ж іноді цю страву називають крапликами. Таким чином ліпимо всі креплики. Уважно спостерігайте за процесом. Але насправді ліпити таким способом дуже легко. Ви швидко звикнете. Начинки до цієї страви бувають різні. Гриби, тушкована квашена капуста, картопля, квасоля, фрукти, тертий мак, оселедець та багато іншого. Такі вареники можна варити звичайним чином або на пару, а також заморожувати в довольній кількості. Так у вас завжди будуть напівфабрикати, які можна швидко приготовити. У мене вийшло 35 крепликів, які я складаю на дошку та розміщую у морозильній камері. Але це не всі креплики, частину я буду варити. Коли пельмені повністю заморозяться, їх можна вкласти у харчові пакети і так зберігати до того моменту, поки вони вам знадобляться.
Інші краплики будемо варити прямо зараз. Наливаємо у каструлю воду. Додаємо сіль, перець горошком та лавровий лист. Коли вода закипить, засипаємо креплики. Відразу розмішуємо та чекаємо, поки пельмені спливуть. Після цього варимо 3-5 хвилин, не більше. Коли креплики будуть готові, вибираємо їх з каструлі за допомогою шумовки. На дно миски кладемо шматок вершкового масла і викладаємо на нього наші креплики. У піст можна збризкати пельмені олією. Зараз покуштуємо нашу смакоту. У розрізі креплик цілісний та соковитий. Нічого не розварилося. Начинка не витікла. Пельмені дуже ароматні, ніжні та приємні на смак. Також вони обов'язково сподобаються вашим рідним. Я щиро раджу приготувати креплики з рибою та свіжою капустою. А також запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Пишіть у коментарях, які саме страви вважаються традиційними у регіоні вашого проживання. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму кулінарному блозі. Діліться відеорецептом з друзями та близькими. Смачного та продуктивного вам дня!